Отже, про це сьогодні Порошенко говорив, і не тільки він, що ці всі акції з фейковими чи не фейковими, цими замінуваннями, зупинкою метро, відключення світла, заводів і так далі, це все вкладається в меню оцих провокацій. Я переконаний, не то, що переконаний, скажімо так, ми знаємо про те, що в певних, скажімо, кількостях людей обов'язково працюють ці провокатори, які вичікують певного моменту для того, щоб спровокувати до побиття, до крові і так далі. Отже, Москві потрібно, знову ж таки, краще в багатьох секторах одночасно провокативні дії, які збурять людей. Одні вийдуть за продукти, як ви в ефір почали з продуктами, ми про це говорили. Другі вийдуть проти квартплат високих, там треті ще щось і так далі, і так далі. І оця вся провокація потрібна Путіну для того, щоб виникла ситуація, для того, щоб когось рятувати. Або Лавру з його російськими попами. Або, що так само не виключено, між іншим, бо оцей метастаз Кириловської церкви в Лаврі, вони ж так само готуються до певних провокативних дій, без сумніву. Або, скажімо, якісь з тими російськомовними чи тепер уже громадянами Росії, яким повидавали паспорти на території України, громадянам України. Отже, це все потрібно для того, щоб виник, як сказав Блінкен, виник, чи голова ЦРУ, привід для введення військ, для когось рятувати.